ворога доглядається, ворога в задовільному стані знаходиться. В принципі, якихось нарікань особливих по ній не було. Виглядає дорога дуже класна, дуже гарне покриття, дуже гарно обслуговують її. Не знаю. Хочеться, щоб всі дороги в Україні були такими. Просто ідеальна дорога, так. Да. З Борислава до Східниці теж ідеальна дорога. Так що все супер. Це нетиповий проєкт для України. Застосовується він вперше. Філософія його – це експлуатація автомобільної дороги на основі кінцевих результатів. Этот контракт, гибрид, единственный контракт в Украине, финансирует EBRR, Европейский банк, и контролирует финансирование Укрдор Инвест, наш заказчик Укрдор Автодор, и наши контролирующие органы французской фирмы Aegis. Умовами контракту передбачені накладення штрафних санкцій, допустимо, за невчасне ліквідацію ямковості, деформації покриття, а також, якщо це зроблено неякісно. Якщо ми асфальтні роботи не робимо свої сроки, через минуту вже мені йде штрафні санкції 100 євро. Це мотивує підрядчика, щоб робити качественно, швидко і вовремя. Когда люди едут на дороге, им надо обеспечивать полностью безопасность. У нас цілодобово працюють машини чергової безпеки руху, які моніторять дорогу. Це один напрямок Львів-Стрий, другий Львів-Броди. Бригада 24 часа дежурить на дороге і смотрить, освещение работает или не работает, светлофоры работают или не работают. В дороге есть ДТП или нет ДТП. Если есть ДТП, сразу у нас колл-центр есть, колл-центры інформують, і колл-центр сразу, служба дзвонить, поліція дзвонить. А буває так, що ми скоріше виявляємо, ніж будь-яка служба, чи це патрульна поліція, чи хтось інший. Навіть на час взагалі-то буває у нас роботою. Якщо реально є яма посередині дороги, і ця яма мішає движення, у нас тільки час времени, ми повинні їхати і зробити цю яму. Щоденно наша гаряча лінія, диспетчер приймає, мабуть, мінімум десяток, а то й більше звернень, тому що люди звертаються з різних питань. У нас є по ділянці, яку ми обслуговуємо, контактні телефони. Люди про це знають і фактично цілодобово звертаються. Дорога треба тримати в определеному стані, щоб всім учасникам дорожнього рухання було б комфортно. Доброго дня, компанія «Онур». Колл-центри – це одно, а на дорогі у нас фірми є ще інспектори. Інспектори, вони кожен день виїжджають на дорогу, оформляють дефекти. Це може бути і трещин, може бути і ямочний ремонт, може це касається металічного бар'єру, ограждення, може бути розмітки. Тобто, коли ви їдете по ОПРС-проєкту, ви бачите за 200 кілометрів будь-який дефект. Це для нас нова робота. В нас є сервісні рівні і є терміни, в які ми маємо вкластися, щоб не отримати штрафних санкцій. Дивлячись на наші українські норми ДСТУ 3587, де обумовлено всі терміни усунення тих чи інших недоліків, то у нас рамки досить серйозніші і ми в принципі, з цим справляємося. Так, де відбулось ДТП? Чи є потерпілі? Є пошкодження активів? Добре, дякую. Направляємо до вас чергову бригаду. У нас поступила інформація про ДТП в селі Підбірці. Це в нас район Бережан. Давай подивимося, яка в нас найближча бригада до Підбірців. Це в нас є чергова бригада Стрий, яка базується в Липниках. Доброго дня, кол-центр, є інформація про ДТП, село Підбірці, приблизно 535 кілометр. Добре, дякую, очікуємо подальшої інформації. Диспетчер повідомляє так звані бригади безпеки руху. Вони працюють цілодобово, а машина, яка ближче до цієї події, до цього ДТП,
під'їжджає на місце, вони огороджують місце пригоди. Під час ДТП, знаєте, дуже багато пошкоджується активів. Бар'єрне огородження, турнікетне огородження, освітлення. Ми маємо дуже стислі терміни для того, щоб це відновити. Техніки дуже багато, загалом у нас більше 100 одиниць. Техніка дуже розмаїта, дуже сучасна. Прибирання і ямкові ремонти, і очистка узбіччя, і стрижка дерев, і заміна знаків, і заміна чи ремонт освітлення. Тобто все це є в наявності для будь-яких видів робіт.